вітаю. Про події вихідних та понеділка вже готові розповісти журналістки телеканалу ТВА. У студії для вас працюю я, Яна Онуляк. Деталі за мить. Триває 243-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Загалом, за попередню добу окупанти завдали 2 ракетних та 28 авіаційних ударів, здійснили 65 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворожих ударів зазнали об'єкти цивільної інфраструктури населених пунктів Бахмут, Запоріжжя, Миколаїв та Новотавричівське Запорізької області. За наявною інформацією, Російська Федерація продовжує підготовку частини мобілізованих осіб на загальновійськових полігонах та в підрозділах підготовки фахівців окремих спеціальностей. Зберігається загроза завдання ракетних та авіаційних ударів по об'єктах критичної інфраструктури України з території Республіки Білорусь, включно із застосуванням ударних БПЛА іранського виробництва. Протягом жовтня цього року на території Республіки Білорусь тривають заходи перевірки мобілізаційних ресурсів. При місцевих органах виконавчої влади створені спеціальні групи для перевірки та уточнення інформації щодо потенційних призовників. Йде уточнення роду діяльності чоловіків призовного віку, військово-облікових спеціальностей та сімейного стану. На Буковині попрощалися з двома героями, які поклали життя за свободу та незалежність України. Солдата Станіцького Юрія, воїна військової частини А-40-53, в останню дорогу провели в селі Тарашани. Із матросом Мельситовим Сергієм, воїном військової частини А-26-13, попрощалися на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Слава та вічна пам'ять героям. Глибоке співчуття рідним, близьким та побратимам. Державна позиція, прикра помилка чи підступи конкурентів. Флагман чернівецької промисловості «Машзавод» потрапив під санкції РНБО, що фактично означатиме зупинку підприємства. Чим пояснює таке рішення президента директор заводу та якою була реакція працівників на запровадження санкцій, розповідаємо далі. До списку санкцій РНБО України, затвердженого президентським указом від 19 жовтня, потрапило 1374 юридичні особи. Серед них і Чернівецький машзавод, який виготовляє продукцію для нафтової, газової та хімічної промисловості. Відтак на 5 років до підприємства будуть застосовані наступні обмежувальні заходи. Обмеження торговельних операцій, повне припинення, запобігання виведенню капіталів за межі України, зупинення виконання економічних та фінансових зобов'язань, припинення дії торговельних угод, спільних проєктів та промислових програм у певних сферах, зокрема у сфері безпеки та оборони, заборона передання технологій, прав на об'єкти права інтелектуальної власності. Працівники підприємства розгублені, адже можуть втратити роботу, на якій працювали вже протягом багатьох років. Ми працівники, я майстер цеху, і люди звертаються, скажіть, будь ласка, за що нас так наказали? Для чого це, хто це робить рейдерство? Тому що мій син лічно воює на фронті, і він воює за такий безпреділ, що отак без всяких пояснень включають у списки. Я зараз фактично мушу йти просити десь влаштуватися на роботу кудись. Мені 58 років. У мене чоловік тут працює. Руки опускаються від такого безпреділу. Як зарплата, якщо заблоковані рахунки, значить ти не отримаєш зарплату. Що ж ми будемо робити? Кажу, не знаю. Сьогодні в понеділок прийшла і от почула ще більше інформації. Ну, дивна інформація, тим більше, що я працюю інженером-конструктором і, в принципі, ми ж співпрацюємо, ми знаємо, з ким ми працюємо, яку продукцію ми робимо. Не знаю, це дивно для мене дуже. Бухгалтерка Людмила Дем'ян, яка 45 років пропрацювала на заводі, каже, роботу буде важко знайти, адже всюди беруть в першу чергу переселенців. А у кого після 50 взагалі на роботу не беруть нікого. А якщо десь хтось бере, на посудомойку неофіційно. От і все. Як це можна закрити? Я не чула, щоб наш завод працював з Росією. Ми з 14 року з Росією не працювали. І з Білорусією з лютого місяця у нас навіть відкриті замовлення, і ми зараз за рахунок прибутку маємо списати той метал, все те, що зроблено на ці замовлення, бо вони вже більше не підуть. Директор машзаводу також заперечує будь-які факти співпраці з країнами-агресорами. Ніякої загрози національній безпеці ми не
становимо. З 14-го року жодного апарата в Російську Федерацію не було відвантажено. Жодного. З лютого місяця, коли почалась військова агресія, жодного апарата ми не відвантажили в Республіку Білорусь. Не кажучи, жодного. Нема таких фактів. Потрапляння під санкції фактично припиняє роботу підприємства, каже Віктор Сідлер. І це разом з тим, що марш-завод є одним з найбільших платників податків у Чернівцях. Тільки за останні 9 місяців до бюджету сплатили майже 49 мільйонів гривень. Зараз нам відключать електроенергію, вже прийшло от повідомлення терміново відключити газопостачання добровільно, бо буде примусово. І завод іде за ворота. 320 людей стають в чергу за безплатним супом на соборні. Може, не всі, хтось має якісь заощадження. Наразі керівництво марш-заводу звертається до вищих органів влади за роз'ясненнями, адже подати у суд на указ президента неможливо. Ми зразу підготували звернення на ім'я голови РНБО Данілова, на виконуючого голови Служби безпеки Малюка і на президента України. Просимо виправити помилку, дати роз'яснення. Ну, зрозуміло, що відповіді ми не отримали. Тож, поки ситуація не вирішиться остаточно, працівники марш-заводу налаштовані боротись за свої робочі місця. Фактично виступають за те, щоб Україну знищити. Це наш регіон, наш завод. Ми не допустимо, ми не росіяни, що будемо мовчати. Якщо дойде, ми будемо вулиці перекривати. Хоча не можна зараз. Людей я зараз запитав, що робити. От перед цим я вів людей. Люди запитали, що робити. Люди сказали, оголошуємо страйк. Одноголосно проголосували. Ну, поки я цього робити не буду, давайте дамо владі, бо це буде дуже резонансно. Перед цим було зібрання людей. Так було? Не дивлячись на військовий стан, я не хочу, щоб це комусь було. Я просто хочу, щоб нам дали працювати все. Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня. ТВА. Путін не має варіантів посилити свою позицію навіть у разі застосування тактичної ядерної зброї. Коли ти погрожуєш, підвищуєш ставки, реалізуєш свої погрози, а ефекту немає, ти стаєш слабкішим. Про це Арсен Аваков повідомив в етері однієї із ізраїльських радіостанцій. Он з моменту за останні півгода змінив трьох командуючих цією війною. Трьох. И один из командующих в какой-то момент времени сказал, слушайте, мы не в состоянии добиться успеха на там, четырех направлениях сразу, давайте их сузим до двух. Да. Теперь вдруг он решил, что нет, давайте вернемся к первой части нашего балета и будем нападать с трех сторон, это отвлечет силы украинцев. Но проблема лишь только в том, что силы украинцев так и так стоят, и на границе с Белоруссией, и в Харьковской области стоят. Только теперь наши рубежи значительно более укрепленные. И не могу сказать, что это не будет нам обременительно. Конечно, будет, если будет нам второй фронт или третий. Но опять же, это не будет стратегическим там мощнейшим ударом, от которого мы будем потрясены. Двадцять тонн гуманітарної допомоги з Чернівців доїхали до Миколаєва. За сприянням фонду Арсенія Яценюка «Відкрий Україну» вкотре доставили черговий вантаж багатостраждальному місту. Питну бутильовану воду і найбільш необхідні ліки отримують наші захисники на фронті та мешканці міста, яке тероризують росіяни. Деталі – за мить. Не зупиняється потік допомоги, який чернівецькі волонтери надають містам, що потерпають від початку повномасштабної війни проти України. Минулого тижня ми повідомляли, що фонд Арсенія Яценюка «Відкрий Україну» відправив до Миколаєва 10-й ювілейний гуманітарний вантаж. В черговому відправляємо 20 тонн води, тому що отримали замовлення від гуманітарного штабу міста Миколаїв. Одразу ж розмістили це замовлення у місцевих виробників, чим загрузили підприємство роботою. Ця вода безпосередньо буде направлена до наших військових, які героїчно відвоюють землю від рашистів. У дорогу вирушив водій Валерій, який вже не може злічити, скільки разів віз до Миколаєва гуманітарну допомогу з початку повномасштабного вторгнення Росії. Ситуація там напружена доволі. І продовольчою, і з водою, і з усім. Люди потребують допомоги, люди, всебічної допомоги, як по продуктам харчування, так по воді, по медикаментам, по всьому, чим. А ми
намагаємося всім, чим можна допомагати їм. Водій неодноразово згадував, що від побаченого після атак рашистів холоне кров. Обстріли в Миколаєві – це буденне життя, напевно, я не знаю. Для мене це стресова ситуація, для людей, які там проживають, напевно, це вже буденно. Та тяжка воєнна ситуація і виснажлива дорога не стають на перепоні. Валерій вкотре за кермом своєї вантажівки долає шлях від Чернівців до Миколаєва з партією допомоги, яку чекають у місті під обстрілами. Сьогодні ми отримали чергову допомогу від фонду «Відкрий Україну», фонду Арсенія Яценюка. Це вода для міста Миколаєва. Ми ще раз зазначаємо, що місто Миколаїв потребує води. У нас вкрай важка ситуація, але дякуючи за допомогу нашим партнерам фонду Арсенія Яценюка, ми її отримуємо. Ця вода буде розподілена між центрами територіальної підтримки соціального захисту населення, а також збройним формуванням України, які боронять нашу державу від агресора. Дякуємо за підтримку. Окрім питної води, до миколаївчан надійшли й лікарські препарати, які Народний фонд організував від українського посольства з Північної Македонії. А це звідки ви приїхали? Чернівців. Чернівців? Ліки розподілять по миколаївським центрам медико-санітарної допомоги та лікувальним закладам. Це антибіотик широкого спектру дії для пацієнтів, які отримують лікування як в амбулаторних умовах, так і в стаціонарних. Я думаю, термін придатності достатній, грудень 23-го року, тому я думаю, це буде великою допомогою для наших медичних працівників. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА. Неформальне спілкування та кава. У Чернівцях триває робота майстерні громадської активності внутрішньопереміщених осіб. Відтак, в Українському народному домі провели захід з нетворкінгу «Суботня кава», під час якого переселенці мали нагоду поспілкуватись та перейняти досвід від тих керівників організації, які вже втілили власні проєкти. Усі деталі у сюжеті Валерії Пержун. Війна змінила життя українців. Чимало громадян втратили роботу. Щоб працевлаштуватися та почуватися корисними, чимало внутрішньопереміщених осіб стараються отримати нові кваліфікації, знання та уміння. Так, у Чернівцях фонд «Буковина інноваційна» активно реалізує проєкт «Антикризовий хаб» – майстерня громадської активності внутрішньопереміщених осіб, які допомагає людям спробувати себе у новій справі, створенні власних проєктів та ініціатив. Наша мета, щоб людям, які переїхали до Чернівців через російсько-українську війну, все-таки, щоб люди знаходили себе, знаходили такі важливі соціальні контакти, могли шукати партнерів і реалізовувати свої проекти і ініціативи. Для реалізації проєкти обрали одразу декілька цікавих форм роботи, які змінюють одна одну. Так, 22 жовтня в Українському народному домі організували захід під назвою «Суботня кава». Окрім кави, звісно, річ передбачена освітня діяльність. Проте у неформальній атмосфері. В таких заходів передбачено декілька. Їхньою метою є нетворкінг, неформальне спілкування, обмін досвідом, обмін своїми ідеями, можливо, і пошук партнерів, як серед релокованих організацій, так і серед місцевих. Свої ініціативи учасники зможуть реалізувати не лише на Буковині, а й у інших регіонах. Адже заходи відвідують громадяни з Харківщини, Сумщини, Херсонщини, Донеччини, Луганщини та Київщини. Так, Тетяна, психологиня з Харкова, переїхала з родиною до Чернівців ще у лютому. Тут радо бере участь у місцевих проєктах. Я була на декількох заходах і познайомилася з тими людьми, які показали, чим займаються, які проєкти є в Чернівцях. І я навіть в декількох проєктах влітку приймала участь. В майбутньому Тетяна планує також створити власний проєкт, який, скоріш за все, буде пов'язаний із психосоціальною підтримкою. На захід прийшла, аби здобути додаткові знання та досвід. І зараз я теж намагаюсь більше цю тему вивчити. Проєктів дуже цікаво. Я вважаю, що це такий напрямок психосоціальної підтримки взагалі людей і особливо внутрішньопереміщених осіб. Киянин Володимир вже працює над власним проєктом. Проте із задоволенням бере участь у подібних тренінгах. Я дійсно знайшов для себе корисну інформацію. Я прийшов сюди не зря. Сюди приходять люди абсолютно різні. Різні категорії за фахом, за освітою, за віком, зі сподіванням щось корисне знайти для себе, ну, щоб реалізувати в якомусь своєму проєкті. Я так зрозумів, що сюди приходять ті, котрі думають щось робити в цьому житті.
а не бути просто споживачами. На суботню каву Володимир завітав, щоб поділитися з іншими учасниками власним досвідом. В цьому проєкті у нас нетрадиційний для України підхід. Буде укладений трьохсторонній договір між інвестором-постачальником. В нас же є потенційний інвестор, громадянин Нідерландів, який готовий вкласти в реалізацію цього проєкту більше 20 мільйонів євро. Другою стороною договору виступає лізингова компанія. У нас є домовлення з Одеською лізинговою компанією щодо участі в цьому проєкту. І третьою стороною договору виступить теплопостачальне підприємство України. До реалізації проєкту чоловік планує повернутися після перемоги України. До слова, долучилися до заходу і волонтери Чернівецького об'єднання «Захист», які з початком активної фази війни сконцентрували зусилля на допомозі переселенцям. Вони створили притулок, в якому за 7 місяців прихистили понад 800 осіб. При цьому волонтери стартували лише 17 ліжкомісць. У нас в основному це були надувні матраси. Потім ми активно вже намагалися шукати певної підтримки. Ми закупили були ватні матраси, це в нас був певний період, і змогли домовитися вже за 30 ліжкомісць, а саме ліжок. Наразі з тих ліжок ми зрозуміли, що якісно перебувати у нас може 15 осіб, і в нас наразі є вже 15 ліжок, які ми намагаємося з кожним разом покращувати умови. Переселенців в області ставало тільки більше, а тому виникла потреба у розвитку гуманітарного напрямку. Адже під час перших видач допомоги волонтери зіштовхнулися з неабиякими труднощами. Зрозуміло, що ми розвивалися, ми не знали взагалі, як цей напрямок гуманітарної допомоги організувати. На початку в нас було дуже багато черв, у нас були живі черги. І це було дуже важко для волонтерів, це було дуже важко для керівників, і тому ми трішечки, скажімо так, удосконалили нашу роботу, і нашою командою створено телеграм-канал, в якому є чат з певною інформацією, що ми отримуємо, і ми зробили реєстрацію. Тобто, щоб люди реєструвалися і в порядку черги отримували цю допомогу. Наразі внутрішньо переміщені особи все активніше інтегруються в життя громади, а завдяки створенню власних проєктів та ініціатив приносять користь як собі, так і Буковині. Валерія Пержун, Максим Біоткач, Темедня ТВ. Ефективно як під час ДТП, так і на пожежі вогнеборці Волоківської ОТГ отримали модернізовану німецьку рятувальну машину. Автомобіль громаді передав дружній Тіргауптен. Усі деталі у сюжеті моїх колег. Рятувальники Волоківської ОТГ отримали від німецької громади Тіргауптен модернізований пожежний автомобіль. Співпраця між сторонами розпочалася ще 4 роки тому, після дружнього приїзду до Тіргауптена волоківського голови. У 2017 році нам було запропоновано участь в міжнародному проєкті, який результатом якого має бути співробітництво двох громад. Це четвертий рік цього проєкту. Нам потрібен пожежний автомобіль, тому що наш старий, ну можемо так сказати, не вже виснажений. Минулого року німецька громада отримала нову пожежну машину, тому виникло питання, що робити з існуючим автомобілем. Тож після дискусії ухвалили рішення передати його партнерам з Волоки. Пожежна машина має навіть своє ім'я – Флоріан. Флоріан прослужив у громаді Тіргауптен 35 років. Допоміг їм багато загасити пожеж, завжди допомагав при аваріях, був надійним членом їх громади. Я надіюся, що наш Флоріан буде вам також служити вірою, буде вам допомагати. І це тільки перший великий крок нашої співпраці. І сподіваюся, що вона розвиватиметься між нашими громадами і надалі. Офіційно документи від машини, все передається громаді Волока. Обіцяю, що він буде належним чином утримуватись у нас, і назва Флоріан, він так і залишиться. Ми так само будемо називати цей автомобіль Флоріан. Габріель і Лукас працювали на цій пожежній машині 11 років. Машина має три завдання. Перше, основне, гасити пожежу. Друге завдання, допомагати перевозити воду. Третє,
поліція має обладнання для того, аби стиснути чи порізати автомобіль під час ДТП. Щоб потрапити до Волоки, Флоріан проїхав через 4 країни – з Німеччини через Австрію, Угорщину та Румунію до України. Коли ми під'їхали до румуно-українського кордону, ми були вражені тими чергами з великих машин, які везуть гуманітарну допомогу в Україну. Але нас дуже швидко пропустили. Ми тільки пройшли паспортний та митний контроль. Це пройшло дуже швидко. Через годину ми вже були на території України. Технікою місцеві рятувальники дуже задоволені. Дуже задоволені. По-перше, це повнопривідний, що є дуже важливо для нашої місцевості, бо у нас, так скажемо, багато, самі бачите наше гарне село, але не повсюди можна заїхати на добрій дорозі. Багато є бездоріжжя, і іноді дуже-дуже тяжко туди добратися. А вже бачу, з цим автомобілем буде набагато легше все робити. Думаю, що вже за пару днів будемо знати її від А до Я. Працювати пліч-опліч з німецьким колегою Валентин Глопіна планує й надалі. Каже, що наразі громади активно вивчають одна одну. Є створена німецькою стороною карта України з громадами, які співпрацьовують з громадами Німеччини. І під 102 номером є Волока. Вже ми на карті співпраці Німеччини і України. Це вже є успіхом, що про нас знають. Маємо намір далі працювати. І думаю, такі результати ще будуть. Тетяна Дубіцька, Валерія Пержун, Василь Ставчанський. Теми дня. ТВА. Боул, Цезар і Масала у Чернівцях. Переможець мастер-шефу Євген Клопотенко вчив юних кулінарів готувати не тільки смачні, а й корисні страви. Не обійшлося без слушних порад для батьків від професійних психологів. Зокрема, як сформувати здорові харчові звички та як психологічно стабілізувати себе і дітей – усі деталі майстер-класу за мить. Смачно, швидко, а головне – корисно. Майже два десятки юних чернівчан та гостей міста вчилися готувати за методикою шеф-кухаря Євгена Клопотенка. За його словами, процес приготування є хорошим способом психологічного розвантаження. Діти посміхаються, хтось ніколи не готував, хтось щось вчиться, діти вивчають, що таке спеція, діти вивчають, що таке їжа, яка вона може бути іншою, вона може бути корисною. Багато дітей пізнають кучу всього нового, але найголовніше то – те, що вони соціалізуються, починають між собою спілкуватися. І ось це можливо, хтось знаходить друзів. Є багато кейсів, коли діти потім починають товаришувати, спілкуватися разом. Це все можливо на перший погляд, такий один майстер-клас, він насправді там нічого глобально не міняє, але ми робимо їх дуже багато і постійно, і ми бачимо, які результати є. Майстер-клас для дітей та їх батьків проводили професійні кухарі та кваліфіковані психологи, які ділилися з батьками порадами, як психологічно стабілізувати себе і дитину, та як сформувати здорові харчові звички у приготуванні і споживанні їжі. Зокрема, під час майстер-класу готували страви, які відповідають нормам здорового харчування. А саме – боул, салат а-ля Цезар та чай масала. Ми обрали там звичайну гречку, звичайні яйця, звичайний огірок і петрушку. І показуємо, як з цього можна зробити сучасну модну страву. Або, наприклад, салат а-ля Цезар. Це зазвичай це салат з великою кількістю майонеза, і такий він, можливо, важко готується, але я з дітьми легко це можу приготувати, замість майонезу використовувати сметану. Це дуже, дуже корисно, це дуже цікаво. І ти бачиш там дитині 9 років, а вона приготувала Цезар, який ресторанного рівня. Саме салат Цезар, тому що а-ля Цезар – це саме здорове харчування. Там клітковина, білок, заміна майонезу на сметану, тобто саме той продукт, який дають для нашого організму користь і енергію. І коли діти бачать, що можна споживати здорову їжу, і вона може бути смачною, вони на пріоритет вже вибирають не майонез, а сметану, не щось смажене, а запечене, наприклад, салат а-ля Цезар, іде запечена саме курочка. У захваті від отриманих навичок і діти, які розповідають, що неабияк полюбляють готувати. Мені дуже сподобалось готувати боули і чай. У мене взрив мозга просто, я такий радий, прям не можу. Будеш мамі тепер допомагати? Так. Мені найбільше сподобалось готувати салат. Мені все сподобалось, насправді, і чай.
Пані Людмила також додає, що спільне приготування здорової їжі допомагає дітям відновити відчуття психологічного комфорту, а також зменшити рівень тривожності. Каже, що таким чином хочуть привчити дітей до здорового способу харчування. Мета цього заходу – саме зняти стрес, тривогу, і саме в такий непростий час для нашої країни це велика допомога психологічна, тому що діти психологічно розвантажуються і вчаться, граючись і навчаючись вчитися готувати. Такі майстер-класи проводяться по всім тиловим областям України за підтримки дитячого фонду ЮНІСЕФ в Україні. До заходів у рамках проєкту можуть долучитися понад 5 тисяч дітей. Аліна Рябко, Валерія Пержун, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА. Це всі новини на цю мить. Дякую вам за увагу. До зустрічі на телеканалі ТВА.